Дніпрянка Ліана прогулювалася центром міста і помітила, що один із торгівельних центрів майорить незвичними для нього кольорами – червоним та білим. Каже, одразу подумала про медиків. Наші медики молодці, вони зараз на передовій фронту, зараз на них вся опасність йде. Можуть підняти дух, да? Можуть заставити задуматися. Сергій проходив повз. Каже, червоно-білі фасади будівель будуть привертати увагу перехожих. Воно буде на підсвідомому рівні впливати на людей. То есть, тем более, если обратно же эту мысль, скажем так, донести. Медик есть медик, то есть к нему уважение всегда было, вне зависимости, есть карантин, нету. То есть это, когда что-то заболело у тебя, ты же сразу к нему идешь, правильно? Вот, то есть никто там, не Всевышний тебе поможет, а он. 11 будівель у різних містах України тепер щовечора будуть підсвічувати червоним та білим у знак підтримки медикам. Співорганізатор акції розповідає, спеціальне освітлення та інформація через медіафасади – популярне рішення на Заході. Поки ми всі в карантин сидимо внутрі зданий, внутрі домів і чекаємо, поки нас захищають ті, хто якраз знаружи, щоб ці ж здання, дома засвітились цвітами, які виразять підтримку, сердечну благодарність і героїзм. Білий цвіт – це цвіт докторів, от їх одежди, люди в білому, герої в білому. І красний цвіт – це цвіт серця, сердечності, от героїзму. Окрім підтримки медикам, на медіафасадах можна побачити і заклик приєднуватись до ініціативи Help Doctors. Це ресурс, де всі охочі можуть пожертвувати будь-яку суму для лікарів, яких уразив коронавірус. К сожалению, количество медиков, которые обращаются за помощью, постоянно увеличивается. Только мы верифицировали, что он заболел и что он медик, мы перечисляем ему на карту 6 тысяч гривен на следующий день после обращения. Все сделали очень просто, решили заниматься этим сами, потому что если бы мы это делали через самый продвинутый фонд, все равно бы вот эта история с выплатой, она бы затягивалась, а людям, которые оказываются в этой ситуации, им нужно начинать лечиться немедленно, и у них нет времени на ожидание. Станом на 14 березня сайт об'єднав більше 7 тисяч меценатів, які зібрали понад 6 мільйонів гривень. Допомогу отримали 114 медиків. Владислав Яценко, Руслан Герасименко. Новини 9 каналу.